Вчора магнітні бурі були, то на мене трішки подіяли. У мене вчора взагалі такий класний день був. Я ще вийшла до ефіру. Багато хто, до речі, із моїх не сидів у ефірі, не знаю чому. І коротше. Такий в мене гарний настрій був. Я тут співала, я танцюю хопака, хоп-хоп-хопака. Магнітні бурі, коротше, спрацювали не в ту сторону. І оце капець, як негарно було. Правдиво. Як ти? Я добре, Міш. Ти як? Це мій підписка здає кошти. Я не знаю про що ти, Олександр. Привіт, красоня. Як діла? Добре, тебе як? Я тебе не впізнав. Чого? Кімната змінилася? Привіт, та ти що з такими файними ігнями протизаконного ефіру ходить? Ай, дякую, дякую. Привіт. Привіт, привіт. Не знати, чи довго вони будуть, звісно, гарні. Я така кажу, та я не хочу, якби простий молочний, бо це називається молочний, це молочний. Кажу, воно буде потім не гарне, знаєте, воно такі барбульки дає і чорні цятки. Я добре, ти як? І цей, кажу, а, молочний не хочу, давай хоч щось намалюємо на ньому. Тут в кінці, а, та давай молочний, а там два пальці такі, аби не було, що просто всі молочний. А я хотіла якийсь яркий, знаєте, весняний там. Типа якісь акценти гарні дати на нього. У мене все норм. Чого не впізнав мене Мішаня? Я вже думала, ти їх не покрасиш. Я вже теж думала, що я не дійду до них. О, Ярік, що ти, все? З подружанням погуляв? Я тебе справ. Та спіронезіру, що ти з нею? Так, мені вибила підписка 199. Ого. Та що тут за херня така? Я просто не знаю. Привіт, красоню, слава ЗСУ, слава ЗСУ, героям слава Господу. Привітики. Я за підписки ці, до речі, не знаю. Мені такої інформації навіть не було, що якщо... А я думаю, чого, типа? Що це таке? Що тут шумить? Думаю, чого? Типа, на мене тільки людей підписується, а воно не рахує як за підписку, типа, це який преміум? Я не знаю, не віддіться на це, треба виключити то. Вкратці, я хочу по ефірах, якщо що ти вгадаєш мій возраст, то я скину кепку, да і ні? Редане, якщо ти зараз тут, то давай. Молочний пушка, хочеться з'їсти. Разом з пальцем їсти. Молодчико. А сьогодні відпочивав. А від подружки? Казав молочний. Та бо молочний собі добавила, то знаєте, як дитинка. Олександра, здравствуйте. А який смисл зробити платну підписку, якщо, типа, що зміниться? У мене немає нічого для платного. Щомісячне поновлення своє, це якось хтось, хто купує тобі гроші, йдуть за це. Я не знаю, я перший раз чую. Я сама, ну, типа, в шоці. Бо, ну, це, коротше, якесь йшло, якщо назбирати стільки-стільки то діамантиків, то ти можеш, наприклад, на своїх підписників придумати, типа, свій смайлик поставити, наприклад, мої підписники, хто на мене підписаний, то вони вибиваються як леви, типа зірочка. Я думала, це просто буде рахувати підписників. Я думаю, чого на мене люди підписуються, а воно не рахується. А це платна якась підписка, я присити. Да, Редан, да, давай. Микола Хомич. Звідки в тебе аж більше, ніж 10 друзів? Дякую, звісно, що ти ділишся. Це платна підписка. І що вона дається, платна підписка? Говорі. Ну, мені кажеться, що тобі років десь 17.
Дро, то вчора де був? Спав солодкий. На роботу треба було, от я спав. Бляха, муха, чекайте, бо я пропускаю так сообщення. Чекайте. Скільки мені років, боже, балки є, нема балок. Ти тепер як зафірка. Чого як зафірка? Ах, біжу я вечеряти. Смачного, Міша, якщо ти ще тут. Твоя спільнота формується і переписки з спільнотою. Перший раз чую. На роботу треба було, то я спав. Чай сьогодні п'єш? Ні, каву з молоком. Ще зайду. Добре, буду чекати. Привіт зі Львова. Привіт вам із Закарпаття. Скільки мені років? Я сказала, 17. Понятно. Чекайте, ви не дублюєте повідомлення, просто я довго читаю чат. Бо воно в мене все губляється. Понятно, бо ми переживали. Дальше. Гарно, дякую. Ти тепер як зефірка. Чого? Модератору привітання. Якому модератору? У мене немає модератора. Щось не ну, ти була дуже рядом. Звіні, пока, пока. Та-да-да-да, привіт. Дякую. Уважаємо, чекайте. Дякую. На здоров'я, Мішаня. Дякую, ви краще бувати. Ми стали тут великою сім'єю. Привіт, як звати? Скільки років? Ти звідки? Привіт, мене звати Свята, мені 19 років, я із Закарпаття. Ти звідки? Блін, 17. Мені 16 поки. Приїхати до Німеччини. Все. Начебто все прочитала. Артур, привіт. Привіт, привіт. Що ти хочеш, допоможи? Добре, в сумасі. Яка ти юна? Мені 19, не встигаєш читати. Ні, хай, чат скаче. Дякую, Ярік. Чат скаче того, що типа, на початку, знаєте, завжди показує, хто тепер з нами, хто подобав трансляцію, кожен лайк показує.